Готуєшся до ЗНО 2021? Мрієш вступити на бюджет? Не витрачати кошти на платну форму навчання? До того ж, у пріоритетний заклад? Для цього необхідно ідеально засвоїти всю шкільну програму за довгих 11 років. Ми проводимо безкоштовний курс підготовки до ЗНО 2021 з української мови та готуємо на всі 200. Цей курс складається із 64 тем та триває 32 тижні. Щотижня ти отримуєш два відеоуроки з детальним поясненням викладача, тестові завдання у формі ЗНО з кожної теми, статистику успішності та можливість пройти тест знову. Переходь за посиланням нижче під відео та бронюй своє місце на навчання вже зараз.